Дорогі друзі, це знову Іспас, знову незаконний видобуток гравійно-піщаної суміші. На що хочу звернути вашу увагу. Сьогодні у нас неділя. Підійду ближче, щоб ви бачили, що тут відбувається. От дивіться. Ось. Екскаватор, який тиждень тому затримувався активістами, журналістами, знову працює. Слідчі райвідділу, як завжди, натупили. І знову екскаватор працює. Охорону зняли, далі відбуваються роботи по крадіжці гравійно-піщаної суміші. Це, нагадаю вам, кар'єр належить пану Колотилу, який зараз на даний момент знаходиться під слідством, 130 томів справи. Також він є дяконом Москальського патріархату, ця людина ще рясу натягує. І через рік буде попом. От, дивіться, до якої ви церкви ходите, ще вам нагадую. Кришує це все Андрюк, його сват і Осадчук. Губернатор Чернівецької області. Також все це прикриває начальник Вижницького райвідділу поліції Киселиця Олександр, який є його кумом, любитель мерседесів, в простонароді Сашка Мерседес. Ось подивіться, техніка не опечатана. Що тут відбувається? Невідомо, нічого не затримається. От дивіться, тут 40-50 метрів плюс природоохоронна зона річок, і тут уже копають друге русло річки Черемош. Я підійду ближче, щоб ви бачили, який тут екогеноцид відбувається. Тут просто знищується природа повністю. Оце все сміття загортається в котловани. Цим же скривається злочинна діяльність. От, бачите? Ось, дивіться. От. Ось, дивіться, які тут гури сміття. От. І це все загортається потім оцю. От подивіться, що тут робиться. Ось. Ще раз нагадую. Пан Дударець, подивіться, будь ласка, що ваш підлеглий Киселиця робить. От зверніть, звертаю вашу увагу. Дивіться, які тут котловани. Ось. Колегай Аврам в темі. Осадчук в темі. Особисто я це все в понеділок показував Авраму. Реакції ноль. Від Сосачука реакції ноль, від Киселиці реакції ноль. Вчора тут був один поліцейський, сьогодні вже нема нікого. Чекаємо слідчу оперативну групу, подивимося, що буде далі. Всім удачі!